Чи не кожного дня в своїх сюжетах я розповідаю про затримання чергових наркоділків. І для себе я навіть склала загальний портрет зловмисника, який цим займається. По-перше, це нечесна людина, не хоче ніде працювати. Під цей опис ніяк не підходить правоохоронець, нехай і колишній. Однак у Житомирі екс-начальник розформованого підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків не просто входив в злочинну групу, а ще й керував нею. Його, так би мовити, однодумці – 10 жителів Львівської та Житомирської областей. Судячи зі всього, їхнє резюме чоловікові підійшло, бо всі вони мали за плечима кримінальний досвід. Зловмисники, змовившись, постачали з території Львівської області наркотичну сировину – це солому снодійного маку, доправляли до Житомира, переробляли, а потім збували. Спочатку все йшло як по маслу, бо наркобізнесмени мали свою людину і серед діючих поліцейських. Але їхня казка закінчилася. На початку цього року про них дізналися справжні порядні полісмени і почали збирати докази, аби затримати та припинити їхню діяльність. Отримавши дозвіл суду, правоохоронці провели 11 обшуків в помешканнях підозрюваних. Під час спецоперації було вилучено майже 60 кілограмів макової соломи, 500 мілілітрів ангідриду, 200 мілілітрів опію, пігулки, сонат, амфетамін, марихуана, а також приладдя для виготовлення наркотичних засобів. Крім того, правоохоронці знайшли і готівку, отриману від збуту наркотичних засобів. Більше того, такі собі ділки встигли наторгувати на 70 тисяч гривень, 25 тисяч доларів та 500 євро. Принаймні, стільки вони мали при собі, коли до них із обшуками завітали полісмени. Організатора групи, екс-міліціонера та трьох його поплічників вже затримали. Впіймали небезпечного зловмисника в Одесі. Чоловіка підозрюють у низці розбійних нападів. Він вдирався на заправки та в помешкання швидкого кредитування і під загрозою зброї обчищав їхні каси. Ось ви можете побачити, що коїлося всередині. Налякана дівчина, побоюючись за власне життя, просто спостерігає за зловмисником. Однак рецидивіста таки затримали. Давайте послухаємо, що його наштовхнуло на такий зухвалий вчинок. Період з початку сентября. По конец сентября я на своей машине, которую я арендовал, решил раздобыть денег. Завладел деньгами примерно в сумме около 7 тысяч гривен. Деньги потратил на свои нужды. Содеянным раскаиваюсь. Правоохоронці тим часом кажуть, слова каяття почули, але вони його від відповідальності перед законом вже не врятують. Поліцейські довели причетність зловмисника до вчинення щонайменше трьох озброєних розбійних нападів на касірів автозаправок на дорогах Одеської області. В подальшому ході проведення обшуку в його автомобілі було виявлено та вилучено більше 300 набоїв калібру 5,45 та 20 набоїв калібру 7,62. Врешті чоловік назбирав одразу два кримінальних провадження – за зброю та розбій. Тим часом у Харкові поліцейські перекрили кисень продавцям інтиму. Якщо чесно, порушники закону нічого нового не вигадували. Працювали по схемі, яку налагодили їхні так звані попередники. Отже, про гніздо розпусти поліцейським розповів харків'янин. Мовляв, в його багатоповерхівці справжнісінький притон, замаскований під масажний салон. Правоохоронці перевірили, чоловік не обманює. Коли полісмени навідалися у гості, в так званому масажному салоні були і жінки-повії, і їхні клієнти, і навіть автор цієї історії. При ньому була каса, виручка, яку він вже отримав від любителів інтим-послуг, телефони та журнал обліку. Мешканець міста Полтава, 1990 року народження, орендував квартиру в одному із житлових будинків, після чого він за допомогою оголошень мережі інтернет залучав до заняття проституцією осіб жіночої статі із числа соціально незабезпечених осіб, яких під приводом спочатку заманювання якості до масажного салону, потім став перед фактом, що це буде заняття проституцією, втягував систематичні заняття проституцією в приміщенні найманої квартири. В інтернеті чоловік рекламував свій салон як салон VIP із дорогими секс-послугами. І правда, година розваг коштувала 1500 гривень. Зараз організатори бізнесу затримали. Його підозрюють у сутенерстві та створенні місць розпусти. Чоловік під вартою. Тепер у більшості цих історіях розставити всі крапки над «і» та сказати своє слово має суд. Сподіваюся на його справедливість та на те, що всі винні таки будуть покарані.